2 березня у стінах міської ради складали письмові іспити кандидати на заміщення 7 посад. А саме, начальник управління з питань молоді та спорту Білоцерківської міської ради, його заступник, спеціаліст першої категорії відділу виплат соціальних допомог управління соціального захисту населення, спеціаліст першої категорії відділу по роботі з фізичними та юридичними особами щодо призначення і виплати компенсації та окремих видів допомог, спеціаліст першої категорії відділу ведення реєстру територіальної громади управління адміністративних послуг, адміністратор адміністративного відділу управління адміністративних послуг. Це перший етап відбору претендентів. Сьогодні перший етап, письмовий іспит. Хотів би зауважити, що ми традиційно, я маю на увазі, комісія вже протягом останнього часу роботи приділяємо увагу саме співбесіді. Тому просив би вас спокійно віднестися до сьогоднішнього іспиту, але в той же час максимально, скажімо так, його здати з максимальною кількістю балів, тому що в результаті нашої роботи і розгляду кандидатур були декілька разів ми приймали рішення на користь 2 претендентів, це законодавством не забороняє, для того, щоб міський голова міг визначитися і вибрати ту кандидатуру, яку він вважає за необхідне. При цьому абсолютно враховувалося в тому числі і кількість балів, отримана кандидатами при написанні письмового іспиту. Заключною частиною відбору буде співбесіда.